Вітаю, час новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні говоритимемо про таке. Понад 300 осіб у День пам'яті ліквідаторів на АЧАЕС біля пам'ятника чорнобильцям вшанували загиблих. Міжнародному благодійному фонді «Карітас» сьогодні 25 років. На відкритому турнірі з греко-римської боротьби змагаються майже 300 спортсменів. Грудня – День пам'яті ліквідаторів на Чорнобильській атомній електростанції. У Тернополі у парку Національного відродження біля пам'ятника чорнобильцям понад 300 осіб вшанували загиблих на ЧАЕС, розповів речник Нацполіції в області Сергій Крета. 10-та година ми знаходимося біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. У ці хвилини тут розпочинається вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вшанування розпочали з панахиди. Після того відбулася хвилина мовчання. Це Сергій Анцібор, ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Каже, у Чорнобильській зоні працював близько року. Робили спецбатальйон ГАІ, я тоді в Державтоінспекції працював. І 8 червня я туди поїхав. Наше завдання було безперешкодна доставка транспорт грузів, вантажів на Чорнобильську станцію, ну, і звідти вивозити техніку, вивіз техніки зараженої звідти. Разом із Сергієм Анцібором у ліквідації наслідків аварії участь брав його колега по службі Богдан Михальчук. Він був у Чорнобилі місяць. Перші роки я думав, що взагалі не вижив. На перше це почався жолудок, почалися зразу язви. Коли ми приїхали в зону, у нас харчування ніякого не було, нам давали сухий пайок. Уявляєте, ми їхали на 10 годин в зону, зміну, і цю консерву треба було відкривати руками, і цей хліб сухий їсти. Голова обласної організації «Союз Чорнобиль України» Олександр Деркач розповів, як держава нині підтримує ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Чорнобильці отримують пенсію від 1654 і трошечки більше. Майже всі рішення судів, які стосуються пенсійного забезпечення пільгових категорій населення, на жаль, вони зараз не виконують. Це є проблема держави, це проблема попередньої влади. І ми дуже маємо велику надію, що зараз це буде вирішено. До пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи гірлянду пам'яті покладають військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади. Після того квіти кладуть представники влади та громадськість міста. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами голови обласної організації «Союз Чорнобиль Україна» Олександра Деркача, на Тернопільщині є 2400 ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції і 40800 чоловік, які постраждали внаслідок катастрофи. Захід провели з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, який відзначають 14 грудня з 2006 року згідно з указом президента. В цей день закінчилось будівництво саркофагу над четвертим енергоблоком станції. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, що у Прип'яті, стався 26 квітня 1986 року. Сьогодні благодійному фонду «Карітас» Тернопіля 25 років, повідомив його директор Андрій Марчук. На святкування, які відбулись в обласній філармонії, прийшли привітати люди, якими опікується благодійний фонд, генеральна секретарка фонду Дзвінка Чайківська та представники влади Тернополя та області. Директор благодійного фонду «Карітас Тернопіль» отець Андрій Марчук каже, у фонді працює понад 30 фахівців. Під їх опікою 1500 людей з області. Цих людей вони забезпечують їжею, одягом та надають психологічну підтримку. Тут є соціальні педагоги, соціальні психологи, соціальні працівники. Маємо благодійну їдальню, яка кожен день харчує 60-80 осіб. І вже неодноразово кожен мав це переконатися, тому маємо і на кухні двох поварів, які, власне, кожен день готують обіди для наших бідних і безхатченків. А також і маємо додатковий проект про милосердя. Щопонеділка 12 особам ми завозимо до їхнього помешкання також повноцінний благодійний обід.
Це працівник тернопільського Карітасу Тарас Пастушенко. Він є соціальним працівником проєкту «Життя у повноті», участь у якому щодня беруть 10 осіб. Цей проєкт діє з 2016 року. Молодь має можливість щоденно приходити і перебувати в майстерні. Є ручна робота, є вироби з бісеру, ми спільно п'ємо чай, спільно молимося, спільно їздимо на різні екскурсії, в замки. У Тернопільській універсальній науковій бібліотеці була така літературний вечір, вони нас запросили, і ми представляли свій проєкт, розказували вірші. На святкування 25-річчя тернопільського Карітасу прийшов один з учасників проєкту «Життя у повноті» Сергій Пенов. Мені добре в цьому проєкті і взагалі в Карітасу, тому що вони допомагають людям, допомагають здобути справжніх друзів. Я на даний момент вишиваю ікону бісером. Це моя друга робота. За словами керівника Карітасу отця Андрія Марчука, зараз є 12 проєктів, які втілює цей благодійний фонд. І ось зараз у фоє обласної філармонії можемо побачити стенди з фотографіями, на яких видно, як Карітас реалізовує ці проєкти. Один із них – соціальне таксі. У Карітасі є автомобіль, спеціально обладнаний для того, щоб безкоштовно перевозити людей з інвалідністю. Привітати працівників тернопільського Карітасу із 25-річчям благодійного фонду із Києва приїхала генеральна секретарка благодійного фонду Карітас України Дзвінка Чайківська. Для мене сьогодні це величезна подія, 25 років Карітасу Тернопіль, оскільки це три основоположних наших Карітаси. Карітас Франківськ, Тернопіль і Львів. Власне, тут були самі перші організації, були дуже потужні. Для нас також Карітас Тернопіль – це була така і є, залишається така колиска кадрів. Тому що тут, власне, були перші працівники, які отримували таке, ну, скажімо, комплекс навчання. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Генеральна секретарка благодійного фонду «Карітас України» Дзвінка Чайківська каже, в Україні цей фонд діє у 22 областях. Вперше його створили в Івано-Франківську 26 років тому. Заснований «Карітас» був у 1946 році у Німеччині. Головним завданням працівників благодійного фонду є допомагати людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. І до новин спорту. Жіноча збірна України з біатлону фінішувала четвертою в естафеті. Сьогодні другий день змагань, другого етапу Кубка світу з біатлону, який відбувається в австрійському Хохвільцені. У складі української збірної виступають Віта та Валя Семеренки, Юлія Джима та тернополянка Олена Підгрушна. Олена Підгрушна серед українок на естафеті виступала четвертою, відстрілялася із одним промахом у стійці на другому рубежі. Загалом українки використали 8 запасних патронів та програли переможницям з Норвегії в 1:09. На другому місці збірна Росії, бронзова нагорода у спортсменок Швейцарії. На фініші було надзвичайно важко, тому що довелося викластись на максимум, але зараз гейки дуже сильно. І на наш коронний підйом все ж таки вона мене об'їхала, ну, вона молодець. Також сьогодні на другому етапі Кубку світу з біатлону відбулася чоловіча гонка переслідування. Тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний, який виступає за українську збірну, фінішував 16-тим. Тернополянин розпочав гонку на 12,5 кілометрах з 9-ї позиції, яку він посів за підсумками спринту. Але через три промахи фінішував 16-тим. Перемогу здобув норвежець Йоганнес Бьо, срібло у росіянина Олександра Логінова, бронза у француза Емілі Лієна Жаклена. 19-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті Василя Дем'яного розпочався у Тернополі. У турнірі беруть участь близько 300 борців з України та за кордону. Сьогодні відбувся перший день змагань – це відбіркові бої. Завтра будуть фінальні. Про це новинам Суспільного повідомив директор Тернопільської спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Це 25 команд борців, які змагатимуться в Тернополі впродовж 2 днів. Всеукраїнський турнір пам'яті Василя Дем'яного відкритий. Тому в ньому беруть участь і дві команди з Молдови, і одна з Білорусі. Молдова і білоруси люблять приїжджати до нас, наше чудове місто Тернопіль. Їм сподобається з нами спарингувати, і ми в них беремо якогось досвіду, вони нас набирають досвіду. Йде такий процес, навчальний процес. Спершу змагаються спортсмени молодших вікових груп. Це діти 2010-го, 2011-го та 2007-го, 2009-го років народження.
На килимі борються Денис Гриб з Молдови і український спортсмен Андрій Гегель з Конотопа. У першому відбірковому бою перемагає борець з Молдови. Він був сильним, але я тримався, як зміг. Робив, що мені сказав тренер, і вийшов переможцем. Тренер молдовської команди Іван Георгійця привіз на змагання 19 борців. Ми приїхали, виходить три команди з трьох організацій. Це Республіканський ліцей, міський ліцей і спортивна школа «Есперанса». З Конотопа приїхали 12 спортсменів. Їхній тренер Віктор Гайдук каже, що в Тернополі на турнірі вшосте. Звісно, розставився. Ми ж їхали сюди, щоб перемагати, а так вийшло перші сутички. Ну, молдаванин такий, ну, хороший хлопчик. Так що, ну, будемо боротися далі. Я спочатку вів 1-0. Йому дали пасив, поставили в партер. Я не зробив накат, нас поставили в стійку. Потім ми боролися, він поклав мені руку на плече, я захотів зробити вкручування і зайшов назад. І він в мене взяв 2 бали. Близько 50 борців представляють на турнірі Тернопільщину. Один з тренерів тернополян Володимир Лучанко розповів, як відбуваються відбіркові бої. У нас цього разу змагання до 2 поразок. 2 рази програв великий. А поки 2 рази не програв, то борешся. То є жеребкування, залежно в якому, як вони вилітають, як проігрують, як вилітають діти. І секретар складає далі пари. І може бути в кінці, може бути і 7 схваток, і 8, 9. З Вараша, що на Рівненщині, на змагання приїхали 5 спортсменів. 10-річний Роман Біндос програв у першому бою тернополянину Кирилу Барабашу. Я просто сильно переживав, ну і так вийшло. Там, коли він мені пройшов в корпус. 10-річний Кирило Барабаш займається греко-римською боротьбою майже 5 років. Перший відбірковий бій виграв, каже, хоче перемогти на змаганнях. На турнір прийшов зі своїм батьком. Я прагну стояти на п'єдесталі. Ну, з цим хлопчиком, що я боровся, мені було з ним важко. Ну, я хотів йому прогиб зробити, але не вийшло, він в мене сполз. Мені дуже вдається вертушка, і інколи, якщо мені вийшло, то я кидаю прогибом. Це загортовує характер, і оскільки він був маленький, дуже енергійний, зараз він набагато спокійніший і цілеспрямованіший. 19-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби відбувається в пам'яті Василя Дем'яного, 6-разового чемпіона України, майстра спорту Радянського Союзу. Світлана Шумна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Василь Дем'яний родом з Івано-Франківщини. Навчався в Чернівцях, працював тренером у Тернополі у спортивній школі номер 3. Боровся за фізкультурно-спортивне товариство «Спартак». Зі збірною Радянського Союзу змагався в Болгарії, Італії, Сирії. 6-разовий чемпіон України, 2-разовий Союзу. Загинув у 1996 році у 50 років, повідомив Андрій Телебан. У мене все. Такими були новини. Суботи у студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться на сайті UA Тернопіль та на Facebook-сторінці. На все добре.